Оплата проїзду смартфоном. Аби пасажири могли розраховуватися безготівково, один з найбільших луцьких перевізників Sunrise уклав договір із Приватбанком. Але врахували вони не все. Тож ми вирішили звернутися за коментарем до керівника підприємства. Дозвонилися на другу добу. Утім, Микола Лисиюк не був багатослівним. Система працює в тестовому режимі, є ще дуже багато задумок і спільно з Приватбанком і з тим сім'ю. Воно все запрацює гарно. Ми вас запросимо обов'язково. А тим часом лучани чекають, коли гарно запрацює інша система – електронний квиток. Міська рада зобов'язала усіх перевізників встановити валідатори. Тож, якщо люди будуть розраховуватися через QR-код, в обліку пасажирів, заради якого запроваджували картку лучанина, не буде. Це не є система оплати. Я закликаю всіх не платити через QR-коди. У нас положення прописано, і ніхто, крім виконавчого комітету Луцької міської ради, не повноважений укладати будь-яким оператором договори на співпрацю, на валідацію по системі. У міській раді пообіцяли, що скоро QR-коди у луцьких маршрутках познімають. Якщо подібне і з'явиться колись, то це будуть коди оператора, який переміг в конкурсі.